І саме перше, що хочуть оновити, це трактор. Ви знаєте, мені краще ще пару років працювати на МТЗ і ОМЗ, але якість зерна це впливає на врожай, на мій прибуток. І земляні домішки, і домішки насіння соняшника, і стрічок, солома, тобто це все, коли будуть приймати на заводі, це все будуть відраховувати з нас. Ми це все діло робимо, прибираємо, і ми здаємо чистеньку сою. То повернувся за то, займалися тим, що ми брали і допомагали ветеранам АТО отримати земельні ділянки по 2 гектара. І зараз створили своє фермерське господарство, яке її обробляє ці земельні ділянки. Ми побачили, скільки ми сміття одвіяли. Люди приїхали забирати, вона чиста, люди довольні, і я не втратив гроші. Тобто він мені окупився в перший же рік. Ну, за безпорядок извините уже. Рабочая. Так сказать, да, рабочая атмосфера. Да, то есть, ну, собственно, как сказать. Данная машина работает, она нам откалибровала, в том году была сою мы на посев. Хозяйство сеяло порядка 45 гектар сои в этом году. Отобрали на посев, ну, идеально все. То есть, вот урожай, который был собран с полей фермерского хозяйства. Сколько тонн? Мы не важили, я приблизно сказать не могу, но мы рассчитываем, что тут больше 100 тонн сои будет. То есть вот эта вся соя, это то, что мы изготовили на посев. То есть проводили эксперименты, отсчитали 100 зернин, бо больше не хватило терпения считать их. И на проращивание. Схожесть 100 из 100. То есть все подключились, семена, все идеально было. А соя украинская или импортная? Соя ГМО, канадская репродукция. Вот это канадский сорт сои, вот там вот находится американский сорт сои. То есть американский нам чем интересен, у нас поля не все довольно-таки ровные. И за счет того, что стручок завязывается, уровень стручка 15-20 сантиметров от земли, в отличие от вот этой 5 сантиметров. Вот то, что мы провели в этом году на посев, это конкретно вторая фракция благодаря сепаратору, а вот то отвеяна третья фракция. Мы отобрали только вторую, то есть я этим доволен, ну вот. Все крупненькие, все хорошие. Да, то есть взвешивали мешок с под сахара 50-килограммовый, 58,5 килограмм влезло зерна. Замечательно. Да, вот, ну, это только вторая фракция. Ну, как взяли, вы учили. Взяли лучшее. Да, взяли как лучшее. Вы учили, как вы говорили, да, то есть. А вот она третья фракция получается, вот сюда пошла у нас вот эта третья фракция. В принципе, сорность больше. Ну, то, что да. Ну, вот это. Як ви ці фракції відбирали? За допомогою сепаратора. Ми можемо зараз підключити його. На цій стороні, давайте. Да. Тобто ковш піднімають, загружаємо. Загружали ковшом? Так. Да. Ну, как бы не особо удобно було, чуть-чуть просипалося, але це временно, тому що в процесі расширения хозяйства. То есть, і потім відбирали, тобто ми забирали, виходить, исключительно только вторую фракцию, то есть, ну, 5 фракций. Первая у нас пошло камни, вторая мы себе забрали на посевной материал, третья, это вот она находится, ну и туда полова уже пошла, на корм животным. Куда девается потом те фракции, которые... Ну, вот, третью фракцию. Ну, третья фракция будет перероблена на муку и будет продана как мука. У вас свій млин? Ще поки ні, але в процесі. Тобто зараз ми чекаємо, коли буде добудовано ангар, і там буде стояти переробка на гречку і на пшениця і соя. Тобто це три культури, які, ну, в основному це соя та гречка буде.
Давно ви купили сепаратор? В 20-му році я його навесні придбав. Навіть взимку. Взимку я його придбав. І ось вже, другий рік. Навіщо ви його купили? Улучшення качества посівного матеріалу, тобто це економить для мене лично і для господарства посівний матеріал. Далі, на полі я менше висіваю, тобто, відповідно, я більше продаю зерна. Тобто, економія посівного матеріалу, ну і, опять-таки, качество. Для мене головне качество, тобто для господарства, це дуже хороший показатель. Це посівний матеріал, тобто я економлю кошти господарства, і я відбираю тільки те, що мені потрібно. Я беру найкраще, і я сію найкраще. Тобто, це зменшує витрати на посівний матеріал. От, ну, якби так. А в цифровому виразі це дало вам щось? Так. В врожайності? Так. Ну дивіться, якщо схожість, ми на сої експериментували, тобто схожість 100 із 100 насінин була в нас. От. То, звісно ж, ви ж розумієте, якщо висівати половинки, биту сою, тобто було таке, що в другу фракцію нам йшла мілка соя, а в третю йшла крупніша. Тому що він відбирає за питомною вагою, а не за решетом. Решето так не відбирає. Тобто дуже користується попитом в нас тут. Ну, тобто приїжджаючі люди просять, щоб їм відібрати посівний матеріал. І все-таки свою роботу я дуже задоволений ним. А чому ви взяли саме таку модель? Це вже велика модель. Велика, на перспективу, це по-перше. По-друге, ми коли придбавали його, я з Олександром консультувався на той момент времени, приїхав на завод, мене провели, показали, розказали, ми все попробували. Тобто, і з перспективою на розширення господарства, тобто десятки нам поки місць вистачає. Ну, надіюсь, на дальнішу... Ми перейдемо на 30-ку. Так, да. На модернізацію, тобто установку зава, і його поки місць на зав хочу поставити. А які об'єми тоді треба, щоб перейти аж, ну, ще на потужніший? Отут я особо не готов сказати, тобто, ну, думаю, десь 200-300 гектар треба вже буде мати. Ну, ви зараз говорите, що вам цього поки що вистачає, значить ви вже впритик працюєте? Не зовсім впритик, просто, допустим, налічно для господарства і для мене його вистачає. Якщо надавати послуги комусь, то вже, чуть-чуть, по времени не успіваємо ми немножечко. А послуги ви надаєте тим же господарствам, які хочуть теж посівний матеріал відібрати собі краще? Так. Тобто в округі у нас дуже багато одноосібників, хто сам свої земельні ділянки обробляє. Також багато є дрібних фермерських господарств, які звертаються за допомогою. Тобто, і ми стараємося надавати таку допомогу по мірі можливості. За той сезон весь ми пропустили близько десь 200 тонн зерна. Пшениця, ячмінь, соя, гречка, просо. Оце те, що проходило через даний сепаратор. А просо для чого? Теж на посівний матеріал? Ні, просо ми відбирали, бо дуже сміття багато було. От бур'яну дуже багато було, то ми просо відбирали домішки. Чому ви вирішили зупинитись на саме цьому сепараторі? В плані? Ну, ви ж, мабуть, вибирали? Так, вибирав. Грішити не буду, вибирали. Обращали внимання ІСМ, Харківський завод, но принцип действия ИСМ-ки намного хуже был бы, чем здесь. Изначально рассматривалось, чтобы ветром, ну, то есть аэродинамика, отбирать за питомною вагою, но не решета. Так как решета все-таки немного травмирует посевной материал, травмирует зерно. Не сильно, но какой-то процент доля есть. Если брать именно завод Аэромех, то есть чем он хорош, данный сепаратор, тем, что у них воздух равномерно распределяется. Можете показать, что это не видно? Це підключати машину? Ми підключимо її зараз. Да? Да. Це не складно? Ні. Не довго? Зробимо паузу? Дві хвилиночки.
виходить, одним кабелем воно все підключається? Да, ні, от один кабель і все. І можна ставити будь-де? Да. Ні, ну, наскільки вистачає длини кабеля, скажімо так. Ну, скажімо так, фундамент для нього специфічний не треба чи там? Ні, я вам більше скажу, вон стоїть трактор з погрузчиком, відцепляємо ковш. За 4 крючка цепком зацепили, подняли, перенесли в любую часть ангара. Он у нас так и ездил. А сколько он важит? 500 кг ориентировочно, плюс-минус. Ну, то есть это не очень много. Звичайный навантаживач может его поднять. Да. Я же скажу, он поднимает цепок, вон есть крепления специальные, они в комплекте идут, 4 уха. Они закручиваются, подняли и все. До этого мы маниту его. И выгружали манитушкой, то есть лыжи предусмотрено снизу. Сейчас, секунду. Давайте. Кстати, будет консультационный вопрос еще к вам. Да-да-да, мы спешим. Про ваш. Кого? Мы с Александром этот уже момент обговариваем сколько? Года полтора, да, Саш? Да, ну, я же говорю, года полтора уже мы. Там, в принципе, больше половины. Хватит. Сейчас, у меня просто настроено, сюда идет третья фракция, а вторая фракция у меня идет туда. Давай сейчас наперед все настроим. Вот так, да, и так, а це все. Все. Что ты зараз налаштувал? Це ми налаштували, дивіться, в мене було настроено то, что сюда идет на нашу сторону с вами третья фракция, так. На ту сторону посевной материал ушел. Ага. Вторая фракция. Сейчас мы перестроили, что все фракции будут сыпаться именно сюда. Так. То есть... Ага, и последняя. Опа, все есть. Вот, то есть сейчас они все будут. Первая, вторая, третья, четвертая, пятая. Ага. То есть, а тут инша делать получается туда-сюда. В плане. Ну так вот это же как раз. Мы сейчас закрыли то, что туда ничего не будет сыпаться. Так. Будет сыпаться только вот эти вот. Лицевые. Сюда. Да, к нам. Получается вторая фракция, посевной материал. Здесь, как друга. Вот все, вот это посевный материал. Так. Вот все. Так. Вот это мы используем на посев. Ну, звідси меньше и сыпется, я дивлюсь. Конечно, потому что качество сепарации мы хотим добиться, чтобы самое лучшее, так сказать, сливки и сок. Від подачі, тобто як настроїть, можна скоріше, можна медленніше, то есть, ну, в середньому бункер він пропускає десь пару хвилин, навіть менше. А це зараз що зробили? Це додали подачу зерна, тобто щоб от, ну, а, тобто... Да, от це от реально його, як от он ага. По времени, то есть. У вас пузатеньке, хорошеньке да. Зерно. А что у вас за сорти? Это разные сорти. Здесь, подождите, там подолянка у нас сорт пшеницы, а это
імпортний сорт, от, ну не вспомню я названня його. А от там от на, наші отечественні сорта. Тобто, як в тому углу, так і в тому углу ангара. А скільки у вас врожайність в середньому? На наших землях, тобто це тут чорноземи, десь в середньому 6-6,5. Ну, по цьому році от, деякі ділянки дали 6 тонн з гектара, деякі 5,5 тонн з гектара. Тобто, ну, дуже погода підвела, у нас буря була дуже сильна влітку. Біди наробила дуже сильно. Тобто, воно своє, природа є природа. Ну, це після сепаратора. Так. А якщо без сепаратора? Набагато гірше. Набагато. Я навіть і перевіряти, я чесно скажу, я перевіряти не хочу ризикувати. А, ну, сепаратор свою, так сказати, свою роботу він робить на 100%. А коли ви вирішили, що вам потрібен сепаратор? Коли я почав займатися сільським господарством. Це другий рік якраз. Да, якраз другий рік, перший рік. Молодий фермер. Фактично початківець. Я так, я відслужив в армії. От, повернувся за то. Займалися тим, що ми брали і допомагали ветеранам АТО отримати земельні ділянки по 2 гектара. І зараз створили своє фермерське господарство, яке їх обробляє ці земельні ділянки. От. Ну, це набагато краще. І скільки гектарів обробітку? Приблизно до 70 гектарів. Близько 70 гектарів. Це все, що нам вдалося от за 1,5-2 роки зробити, зібрати цю землю, і ми самі її обробляємо. І ви вже змогли дозволити собі придбати сепаратор? Так. Я дуже здивований, тому що такі, ну, скажімо так, невеликі фермери, як ви, в першу чергу купують аж ніяк не сепаратори. А у вас саме перше новинок – це сепаратор. А поясніть, а що вони купують? Ну, для мене. Саме перше, так. Да. Плуг, культиватор, сівалку. Ви знаєте… Грунтопробну, ну, більше… Я зрозумів. Посівну техніку або трактор. Саме перше – це трактор, тому що, як правило, працюють на старих там МТЗ, і саме перше, що хочуть оновити – це трактор. Ви знаєте, мені краще ще пару років працювати на МТЗ і ОМЗ, але якість зерна – це впливає на врожай, на мій прибуток. Ну, я от зараз вже розумію, чому. Тому що, купивши цю машину, ви автоматично збільшуєте наступні прибутки так. І пришвидшуєте вже далі наступні покупки. Так. Тому що, купивши трактор, ну це… Просто комфортніше їздити, але прибуток то від цього не сильно підвищиться. Та він взагалі не підвищується. І рентабельність виробництва теж. Ну, рентабельність, разі що, наприклад, буде там не день оранки, а півдня. Ну, в годинах трошечки можна виграти. Ну, можливо, на поломках, але якщо купуєш новий МТЗ, то не факт, що він менше ну, буде ламатись, ніж старий. Ні. В нас в господарстві от є ЮМЗ, МТЗ і Т-150. Ну, Т-150 з двигуном з новим там стоїть, двигун з МТЗ на 210-220 кінських сил. Тобто нам цієї техніки вистачає з головою. Стара, але надійна, запчастини дуже доступні. Тобто в будь-якому райцентрі є на ці трактора запчасти. А це найголовніше. Тобто поламався трактор, сів на машину, проїхав, купив, поставив і працюєш далі. А ну, нові ці трактора і все це, сервіс, це час і опять-таки ціна запчастей. А в селі у вас є ЗАВ? ЗАВ? Так, є. Він так само може ні. Відсортувати, ні. Очистити зерно? Ні. Ні. Він так не очистить. Ми перший рік, коли тільки прибрали, були сою, ми приїхали на ЗАВ. Там небагатько її було, перепустили через ЗАВ. Так, вона ЗАВ одібрав стрючок, бур'яни він не всі одібрав, і він трохи побив її. От що не сподобалося, тому що це, опять-таки, це мій прибуток. На решетах, так? Так. Ну а що там на там ЗАВі стоїть? ДЦС? Там ще така дідовська техніка, що, мабуть, з 60-х чи 70-х годів той ЗАВ. Поэтому там нічого не оновлювалося, ну і багато як. А воно робить, хай воно робить, все. Тобто, ну, многі не хочуть двигатися вперед, ну, як говориться, треба двигатися вперед. Розвиватися, двигатися вперед – це найголовніше. Як ви відчуваєте, даний сепаратор за скільки окупився чи окупиться? Я вам скажу, він мені вже окупився. За один сезон? За один сезон він мені окупився. Це тільки при тому, що на своєму зерні, без послуг. Послуги – це вже пішов заробіток на перший рік? Так, так.
Він мені на своєму окупився, тому що нам недоброякісна людина дуже молотила в тому році була сою, дуже багато було битої сої, дуже багато було сміття. Тому ми перепустили десь близько 70 тонн сої. Тобто, коли до нас перший раз приїхали подивитися, щоб взяти на аналіз сою, вони зразу сказали, що за такий мусор приблизно десь 800 тисяч гривень ми скидаємо, ну, бо дуже-дуже грязна була. Ми перепустили, ми побачили, скільки ми сміття одвіяли. Люди приїхали забирати, вона чиста, люди довольні, і я не втратив гроші. Тобто він мені окупився в перший же рік. І дуже дозволить і збільшувати прибутки, і економити свій час. Тобто, і дивіться, от даний сепаратор, він використовується в нашому господарстві не тільки як от, ну, на посів, це основне, для чого він використовується. Але от ми, якщо підійдемо, та ось куча... Пішли. Давайте підійдемо так. Ну, ось давайте, тут більш грязніше буде, хай, як є. Ось от, це дуже грязна соя. Тобто тут і земляні домішки, і домішки насіння соняшника, і стрічок, солома. Тобто це все, коли будуть приймати на заводі, це все будуть відраховувати з нас. Ми це все діло робимо, прибираємо, і ми здаємо чистеньку сою. Тобто ми не втрачаємо то на відсоток за сор. Тим самим ми відбираємо з загальної маси, от, ну, скільки от лежить даного сорту, ми максимально відберемо собі сливки, так би мовити, на посів. Це другу фракцію. В тому році, точніше в цьому році весною, господарство продавало людям на посів також сою, то ми продавали виключно другу фракцію. Третю фракцію ми вже здавали на завод на переробку. А те, що відсортовуєте, куди продаєте? В товарні. Заводи, переробники, так, в нас забирала, це в Ахтирці є, там невелике підприємство, яке перероблює сою. Кременчук, там Власівка є, Королівський смак, і Дніпро. Тобто вони приїжджали, забирали поетапно сою. Вони віднімали якийсь відсоток за сорність? Ні. По звичайній ринковій ціні приймали сою? Так. Тому що вони приїхали в господарство, вони трошечки були шоковані, що у вас чиста соя, що, ну, а як так? Ну от показали, об'яснили їм. Вони довольні остались. Тобто ви здавали на них вже відсортовану? Так, так. Скажімо так, рештки, бруд оцей весь, куди ви здаєте? А там немає решток. Тобто залишається, дивіться, залишається що? Стрючок пустий залишається, залишається насіння соняшника або інші домішки бур'янів. От, їх просто вивозять на смітники все. А бита соя залишається? Бита соя окремо йде, так, і ми її також продаємо. Заводу переробнику просто за іншу трошки ціну, так як вона бита. Ну, завдяки в цьому році от, ми прибрали сою, то битої дуже практично немає. Ми наймаємо комбайн, тобто в цьому році ми наймали Форшріт Е517, чоловік дуже, ну, не то що гарний, я навіть не знаю, як це сказати, людина, тобто, от, знаєте, він щепетильно отнесся. Йому не гектари головне, йому головне качество, щоб його на наступний рік просіли і, ну, працювати постійно. То потерь практично на полі сої не залишилося, він підібрав максимально. Все, що допустимо, битої сої у нього не було. Тобто половинки десь щось, ну це ж таке діло. Скажу відверто, хотілося б збільшити гектари, але на сьогоднішній день в перспективі господарства це будівництво такого ж самого ангару, щоб не брати в оренду. Так, власне, ми вже почали розбивку зробили на полі, повинні ось сьогодні-завтра вже фундамент заливати. Будемо будувати даний ангар. Ну і треба придбати свій комбайн, щоб був. Все-таки на таку площу хочете Так, щоб був? Так. Ну, можна і оренду. Послуги. Ви знаєте, послуги, от в цьому році співпало так, що погода дуже-дуже сильно заважала спочатку прибирати. І вийшло так, що і соняшник в один час достиг, і соя. То стало питання з комбайнами. Це дуже проблематично в даному регіоні. От. І тим паче ми сіємо
більш пізніші сорти, не ранні сорти сої, а середній і середньопізній. Тобто вже воно деяка соя достигла тоді, коли вже люди почали кукурузу навіть прибирати. Тобто це ось ця. Це американський сорт. Що за сорти у вас? Це Венус, канадський сорт. Це Кентукі, американський сорт. А чому ви вирішили саме на таких сортах зупинитися? Ми дуже довго консультувалися з агрономами, з тими людьми, хто вже багато років займається соєю. І середні та пізні сорти, вони більш врожайніші. От. Так як в господарстві у нас немає ні соняшника, ні кукурудзи, то ми більше робимо акцент на пізні сорти сої. Чи плануєте ви відмовлятись на наступний рік від добрих? Чи будете вносити просто мінімальні дози? Ні, я не збираюся відказуватися від добрих. Я вам більше скажу. В нас є партнери, є в даному селі, де ми зараз знаходимося, є ферма ВРХ, одного з агрохолдингів. Ми виписуємо гній там, і ми вносимо на свої поля гній. Тобто, вибачте, але гній, там вже все закладено. Тобто, і піднімаємо таким чином врожайність. А добрива, що я скажу за добрива? Ну, це повинна регулювати наша держава, ціни на добрива і все на світі. Але по, так як спілкуємося з іншими фермерами, одноосібниками, багато вже в цьому році відмовилися від посіву озимих культур, тобто пшениці озимої, ячменю озимого, із-за ціни на добрива. І в наступному році вони будуть висівати тільки ярі культури? Більшість так. Кукурудза соняшні? Так. Хто залишився сіяти, зменшили площі. На зиму оранка, по весні закриття вологи, культивація і посів. Все вітчизняне, тільки вітчизняне. Скільки тонн на гектар ви вносите? Гною приблизно 35-50 тонн на гектар в залежності від того, яке поле. І в якому стані воно нам досталося від попередніх фермерів. І у вас тільки органіка? Мінеральних немає? Вносили ми і міндобрива НПК вносили в цьому році. От, ну, я більше склоняюсь к органіки. Тонну крайні рази ми виписували 50 гривень тонна. Плюс навантаження, то десь приблизно 65 гривень тонна з навантаженням виходить. Тобто 100 тонн – 6,5 тисяч. Грубо кажучи, беремо 50 тонн гною, це виходить 3,250. Але якщо гнії поєднати ще трошечки мінеральних добрив, то це взагалі буде. Скільки сортів ви взагалі вирощуєте? От пшениці, сої? Сої – 2 сорти, гречка – 2 сорти гречки було в цьому році, пшениці – 2 сорти і ячмінь – 1 сорт. Соняшник, кукурудза? Ні. А чому? А тому що нам досталися земельні ділянки, прямо ось село, ось земельна ділянка. Ну, тобто розташування земельних ділянок, а наше, тут люди звикли до того, як говориться, все вокруг колхозне, а все вокруг моє. Я знаю, для вас рішення, вже є дрони охоронці. Ой, знаєте, як сказати, да, є дрони, да, хороша річ, ну, опять-таки. Ну, там теж людський фактор може впливати. Да. З одноосібником, ну, співпрацюємо тісно, я йому допомагаю, людина мені допомагає. Ми вирішили трошечки все-таки обхитрити всю систему, навіть не брати норію. А іменно, Нива, комбайн Нива. У него есть элеватор, который стоит, поднимает уже чуть ли не в бункер засыпает тот же. Вот. Взять вот этот вот элеватор, взять тот короб и установить его таким образом, чтобы он подавал сбоку, ну то есть быстрее всего это будет с этого бока. Вот. Он будет подавать наверх, а здесь будет выварено именно под ковш, чтобы ковшом здесь при этом... Завальная яма? Не, не завальная яма, просто бункер-приемник. От, і ковш засипить зерно, і воно там же стоїть не шнек, а планки. Лента. Лента, да. Да. Вона не буде травмувати зерно, абсолютно. Забиватися не буде. Дешево і сердито, так сказати. Ну, якщо є доступ до цих матеріалів, конечно. Є, да. Може, так робили YouTube ролик Запорізька область. Там вже 10 років так використовують. Міні-норія така буде. Да. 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 Міні-норія, яка буде стояти під углом, тим самим буде удобно.
Ну, что могу сказать? Из новинок надо внедрить в первую очередь это такие СПО. Да, поставить. Я знаю. СПО, это что? Сепаратор попереднего очищения, это однорешетный стан, который будет прибирать крупные домишки. Если мы будем пропускать сою через него, майже не травмуючи ее, мы сразу отберем стрючки, все, что крупное сміття. Наприклад, коли сою вбирають, буває таке, що дуже багато гравію. Так, є. Каміння попадається, трапляється туди. Тобто це решето все прибере. В один прохід можна буде зробити і механічно очистити, і повітря доробити. Вже якісний матеріал. Міні-комплекс, так. Він зверху, він так налаштовується, що ставиться прямо зверху бункера, додатковий бункер, і в ньому все обладнання встановлено. Для меня главное, да, это помещение, где сохранять зерно, потому что это влияет на цену. То есть, соответственно, если я передержу, я выгоднее продам. То есть, конечно, я приду к вам и скажу, сделайте мне, пожалуйста, вот это, вот это, вот это. Но опять-таки, индивидуальный подход к клиенту, это... Мы только за. Да, то есть это очень, ну, это то, что действительно, вот скажу честно, это то, что привлекает, и то, что вот нравится, то, что есть индивидуальный подход. Есть сервисное обслуживание, есть, ну, все есть. Ну, так же, как вот у нас был небольшой вопрос, в любой момент созвонился, меня проконсультировали, все решилось. Ну, то есть с подсказками то же самое, поначалу не могли понять, как его правильно настроить, все. То есть, ну, когда в цеху на заводе показали, то вроде, да понял, все. А потом, ну, никогда, ни разу не отказали, ничего. То есть всегда, пожалуйста, объяснили, как, что, ну, в итоге теперь уже сами, все сами. Чаще всего лучше нас потом работает, потому что они как агрономы чувствуют машину лучше. Уже да, уже вот принцип я уже понял. Я же говорю, я делаю так, что у меня больше третья, четвертая фракция идет, ну фураж будем так говорить, а вторую на пасе. Ну 200 гривен тонна зерна перепустить, я не вважаю, что это дуже дорого. От. За який час мы это робить? Дивіться, ми з перервами на каву, поїсти, відпочити. За день 10 тонн пшениці. Хочу звернути увагу, що це була пшениця. Так. Сої з 9 години до 2 години з декількома переривами ми зробили приблизно 3 тонни. Але це дуже-дуже грязно. І ми робили, тобто тут можна робити як попередню очистку, потім ми все зараз. Він нам медленно, но уверенно він все зробив зараз, даби не перепускати дважди ту сою. 10 тонн я беру, це не загалом, а саме посівної. Тобто загалом десь 18-19 тонн. Тобто, ну, так. Відібраної. Я беру те, що відібраної, що ми важили. 10 тонн було. Самого лучшого? Да. І це ж відібрали тільки другу фракцію? Тільки другу, так. Да. Тому що зазвичай другу, третю об'єднують? Ні, я вже різницю увидів, говорю, як є. Різниця, ну, от, существенна є. І вторая, і третя. Навіть в весі цей, ну, от мішки з цукру набирали, то есть той 58,5 кг в мішок влезло. Ну, моторний вес вийшов. Да. А це, соответственно, схожість, урожайність і все на світі.